перевіряємо цей вестибулярний апарат, да? Привіт, друзі! Ви дивитеся «Громадське». Ми зараз виїхали на тест-драйв наземного роботизованого комплексу «Ардал». Це наземний дрон, який евакуйовує наших поранених військових з передової. Сьогодні ми покажемо вам виробництво наземних роботизованих комплексів. І для того, щоб ми могли робити більше таких матеріалів, прошу вас доєднатися до спільноти «Громадського», а також підписуватися на наш YouTube-канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Ми працюємо для вас. Так, ну, допустимо, це у нас вже дрон логістичний. Включили пульт, включили дрон, закрили. Все, дрон готовий. На пульті ми армуємося, підключаємося до дрона. Все, дрон готовий вже до використання. Ну, тобто, на мою думку, навчитися на такій машинці легше і швидше керувати, ніж на, ну, на літаючих дронах. Да. Ага. Чи маленькі, чи вішки немає. Ну так, да, він дуже легко якось. Зараз це ще з того, що в нього великий один колес, ну, він трішки такий, здається, таким неповоротливим. Можемо зараз спробувати зрівнити різницю в тому, що на маленькому. Я забуваю, куди вперед, куди назад. І ледь не врізалась. Головне не розбити людям. Скільки воно коштує? Ну, трішки більше 130. 130 тисяч? Так. Да. Ну, це ми вже говоримо за комплектацію, коли туди будуть входити акумулятори, пульти, щогла для відео, для керування зв'язком. Коли почалася війна, ми подумали, що, в принципі, тема розмінування буде актуальна, тема логістики буде і тема евакуації поранених і 200-х. Тому ми спочатку не займалися розробкою, ми займалися тим, що консультували виробників. Ну, це були безкоштовні консультації, вони є і зараз, тобто ми доволі часто переробляємо не наші дрони, оптимізуємо, радимо, як ліпше, яку електроніку ставити, як механіку, що переробити треба. І два роки тому ми все ж таки вирішили, ну, то що ми консультуємо, давайте хоч щось зробимо. Так ми почали виробляти перші роботизовані комплекси, але це довгий процес, і ми довгий час просто нічого не продавали, бо ми, як правило, дуже довго тестуємо. Це вже ви зараз бачите, це вже, наверное, вже версія, чи може п'ята, чи шоста версія. Раніше були версії, це одні з самих перших версій мангала, які ми збирали. Це мангали були камікадзе. Тобто ви можете бачити, тут взагалі інша конструкція. Тут стоять, ну, не такі потужні колеса. Ось, наприклад, при отриманні таких ось дронів військові казали, їм не вистачає потужності для більшої проходимості. Ми почули цей фідбек, взяли більш мощніші колеса, поставили більш мощніші батареї. Тобто всі дрони, вони з кожним разом покращуються. Вони можуть частково замінити людей. Точніше, не зовсім так. НРК можуть замінити функцію автомобіля, щось привезти,
щось відвезти, щось доставити в точку призначення. Можливо, щось прокопати, щось цепанути там, де людина не забере, бо просто не повернеться. Може починати будувати лінію укріплень, там, наприклад, розтягувати її газу, розкидувати міни або навпаки збирати міни. Там, де робот може замінити людину, щоб людина зберігла своє життя. А на війні це майже будь-яка функція, яка є, він там доволі потрібен. Але треба вчити екіпажі, треба вчити ремонтників, треба вчити експлуатантів, зв'язківців, командирів, працювати з топографами. Тобто це такий пласт роботи, який треба проробити. Можна навчити людину стріляти, але щоб людина стріляла влучно, треба, щоб людина тренувалася. Так само і з НРК. Керувати НРК може дитинка 6-7 років, але так, щоб НРК пройшов місію і повернувся, оце задача. Ми робимо 4 типи роботизованих комплексів, 2 з них серійні. Перший – це роботизований комплекс «Мангал». «Мангал» – це мінер або логіст. У нього 2 функції. Зараз ми вигадали, як до нього ще прикрутити причеп, щоб він був більшим логістом, бо він доволі потужний. Він маленький, умовно недорогий і доволі ефективний. Ну, потужний дрон. Другий – це дрон «Ардал». Це вже гусеничний дрон, як зараз називають НРК, наземно-роботизований комплекс. Його функції – це якраз на ньому відбувається евакуація, він достатньо надійний. Він ще доробляється з точки зору надійності, бо дитячі хвороби є і у цього дрону. Різні задачі, різні функціонали. Важливо все, але, звичайно, зберегти життя людей. Логістикою ми теж зберігаємо життя людей. Поставити на дрон кулемет – це дає можливість нам відійти з позиції, а не і не лишати кулеметника. Нехай там буде дрон, да, це буде його остання пісня. Або він встигне відійти, але це вже не так важливо. Жалко втратити дорогий дрон, але це не порівняно з тим, що можна втратити життя. Це було б, мабуть, дуже героїчно, якби це не було б так би тупо. Побачив тіло, незрозуміло було, це наш чи противник. Вийшло так, що це був наш військовослужбовець, але він рухався. Ну, звернули увагу на те, що військовослужбовець рухається. Коли ми вийшли на їхній підрозділ, вони доповіли, що він 200. Наш штаб каже, що він не 200, він шевелиться, він живий, і нормальні шанси на життя в нього ще залишаються. Було прийнято рішення зняти з однієї позиції. Не на цього, такого ж. Цей, до речі, робот вивіз 4-го, 300-го позавчора. Майже з позиції, яка була в оточенні. Вивіз 300-го, і хлопці відійшли з позиції. Вони не могли відійти, бо там був їхній важко поранений. А нести не було в них його змоги. Тому вночі приїхав робот, забрав, хлопці погрузили свого хлопця. І потім за машинкою, скажімо так, відійшли. Це зовсім інша історія. Це, як сказав один мій гарний знайомий, блогер, це була операція «Спасти рядового Райана». Ну, потім про це розкажу. Вертаємося до екіпажу. Екіпаж виїхав до місця, де потрібно було згрузитися, та пройшло на це всі 2 години, почав виконувати цю місію. І за 1.5 години зробили цю операцію, повернули хлопця, все нормально. Але шансів вижити в нього не було. До нього не було можливості прорватися. Якби вона була, на це потрібен був час, і це вже була зовсім інша історія. Поступила команда десь приблизно без 27 евакуювати 300-го безпосередньо в недалекій відстані від лінії бойового зіткнення. Ми зібралися, підготували наземну групу. Доїхали до точки, нас дрон вказував, де іменно. Нас коректив більш ближе під'їхати к раненому. Братан, ну тобі треба це зробити. Давай, давай, Руді. Умничка, давай, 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 давай. От, я тебе прошу, умничка, давай, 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 давай. Почти вже все вийшло, ну давай. Живоч, пригну, ну.
Все, сейчас главное, держись, держись. Хлопчики, на первой скорости сейчас аккуратненько подъезжайте. Він заліз в причеп, сліг, і ми його, ну, почали вести назад. Ми передали його медикам з його бригади, котрі забрали його на машині і відвезли на стоп-пункт. Після того, коли ми показали свою, скажімо так, що це можна робити, це досить таки ефективно і це можливо, до нас почали звертатися суміжні підрозділи. А коли ми возили цього козака, це буде видно на відео, по цьому хлопцю при загрузці був скіп в метрі. Побратими його загрузили, і поки він їхав ще всю дорогу, а це, мабуть, було, скажімо так, це було більше 10 кілометрів в одну сторону. По ньому ще було 5 скідів, 4 ще було, все в сумі було 5. Але козак вижив. Вижив все добре. Держава активно включається безпосередньо в цей процес для того, щоб забезпечити армію наземними роботизованими комплексами. Відповідно, держава не розуміє, як себе поведуть всі ці НРК в бойових умовах в такій кількості, як буде відпрацьований сервіс, як будуть вчитися бригади ремонтувати дрони, як будуть встигати виробники, які виробники зможуть потягнути це, які не зможуть потягнути це. Тому кількість виробників буде достатньо велика в першому контрактуванні. Що буде далі, будемо дивитися вже в другому кварталі 2026 року. Об'єктивно, для того, щоб зробити гарний роботизований комплекс, він повинен пройти багато випробувань. Зараз всі ці випробування більш зжаті відповідно того, що йде війна, можна дуже швидко відтестувати. Ну, швидко, це я кажу, там не день-два, а там півроку, наприклад. Півроку-рік. Тому це дає нам фору перед будь-яким виробником наземних роботизованих комплексів у світі. Бо ніхто не має можливості їх так відтестувати взагалі. Тому нам і присилають, а давайте ось це і спробуйте, давайте ось це і спробуйте. Відверто кажучи, більша частина того, що нам присилають, вона не буде працювати в Україні. Да, не будуть. Це важкі, неповоротливі, повільні дрони, можливо, броньовані, але ну, ведь і танки підривають, ну, вже дрони підривають. От, тому у нас унікальна можливість зробити продукт, якого на планеті ще немає. У нас, я маю на увазі, Україну і українських інженерів-виробників.